У Дніпрі ветеранська збірна України готується до міжнародних змагань ігри воїнів. Атовці, які мають інвалідність, грають у баскетбол на візках. Україна цьогоріч вперше візьме участь у змаганнях, які відбудуться у Сполучених Штатах Америки. Заряджалась переможним настроєм і знімальна група відкритого. Ці хлопці та дівчата – учасники бойових дій в АТО. Зібрались на баскетбольному майданчику, щоб потренуватися і підготуватись до міжнародних змагань ігри воїнів. У баскетбол гратимуть, сидячи в інвалідних візках. У команді 23 учасника. Одна з них – Яна Зінкевич. У 2014-му вона пішла захищати країну на Сході. Після повернення з АТО отримала травму, що посадила дівчину в інвалідний візок. Зараз в її повсякденному розкладі заняття греблею, пауерліфтингом, плаванням та баскетболом. Каже, спорт її лікує. Дійсно, спорт допомагає реабілітуватися, допомагає стати сильнішим, особливо якщо ти маєш інвалідність, то чим більше ти займаєшся, тим тобі трішки легше переносити якісь і боліві відчуття, і загалом відсторонюватися від там щоденних якихось нових турбот. І взагалі це, в принципі, цікаво, достатньо азартно. Звісно, хотілося б, щоб більша кількість ветеранів долучалась до цих змагань. Серед учасників ігор воїнів і Сергій Гордєєв. Каже, навіть не бачив себе у спорті після служби. І хоч міцно стоїть на своїх ногах, гратиме у баскетбол, сидячи на візку. 17-го року я приймаю участь в кожних Invictus Games і от Warriors Games я прийняв участь. В баскетболу на візках опинився случайно. Взагалі був зареєстрований на волейбол сидячи. Хлопці, які більше грають в баскетбол на візках, вони швидше їздять і влучніше кидають кільця. Тренуємось. Підтримати збірну та побажати успіху на змаганнях у США на відкрите тренування атовців прийшли усі охочі. Дуже приємно приймати сьогодні у себе національну збірну з баскетболу на візках, яка увійшла до складу національної збірної, яка прийме участь в іграх Орландо Warrior Games. Дуже-дуже приємно, що до складу цієї збірної увійшло аж цілих три ветерани з нашої області, два мешканця Дніпра і один мешканець Дніпра, і два мешканця Кривого Рогу. З 14-го року дуже тісно підтримуємо відносини з нашими військовими. І нет нічого дивительного, що іменно тут, в Дніпрі, на базі спортивної школи проходять ці збори. Тому що якщо б не було цих парней, не було б цих дівчат, то ні наші діти, ні професійні спортсмени не змогли б проводити тут своє спортивне час. Баскетбол на візках нічим не відрізняється від звичайного. Головне, для безпечної гри спортсменів з інвалідністю – ідеально рівна поверхня майданчику. Організатори змагань переконані, в Україні їх потрібно популяризувати. Спортивна реабілітація вже у всьому світі для ветеранів вважається одним з найкращих інструментів повернення до соціуму, до повернення до звичного життя. Спорт допомагає не тільки фізичному стану здоров'я, допомагає також і психологічному стану здоров'я. А особливо важливо, коли це командні види спорту. Національна збірна, яка представлятиме у вересні нашу країну на іграх воїнів у США – це 40 атовців. Вони змагатимуться у 12 видах спорту. Їх суперниками стануть 8 команд з різних країн світу. Вікторія Вахрушина, Володимир Туркулець. Open News, телеканал «Відкритий».